Нинішній президент Росії визначиться щодо своєї участі у наступних виборах уже найближчим часом. Про це Дмитро Медведєв заявив у інтерв'ю китайському телебаченню напередодні візиту до КНР. За словами російського президента, він готовий до того, щоб висунути свою кандидатуру на новий термін правління. Однак рішення буде враховувати також соціальну ситуацію і розстановку політичних сил. Крім того, Медведєв запевнив, що узгодить це із прем'єр-міністром Володимиром Путіним. Партія «Єдина Росія» пообіцяла підтримати Медведєва на виборах. Однак лише у тому випадку, якщо у списку кандидатів не буде Путіна. Чергові вибори глави держави в Росії заплановані на березень 2012 року. Згідно із ухваленими поправками до Конституції, новий президент обиратиметься на 6-річний строк. Прокуратура Єгипту затримала двох синів Хосні Мубарака. Нащадкам колишнього президента загрожує кримінальне переслідування за їхню роль у розгоні демонстрацій у січні-лютому 2011 року, а також за корупційні злочини. Братів затримали після допиту у Шарм-ель-Шейху. Біля будівлі суду, в якому допитували Алла та Гамаля Мубарака, зібралося близько 2000 єгиптян, які вимагали їхнього арешту. Сам Хосні Мубарак напередодні ввечері був госпіталізований із серцевим нападом. Представники Генпрокуратури допитали його прямо у лікарні Шарм-ель-Шейху. Очікується, що допит екс-президента та його родичів продовжать сьогодні. Після арешту колишнього президента Кот-д'Івуару Лорана Гбагбо збройні сутички в Україні не припинилися. На вулицях лунають постріли не лише снайперів, але й тяжкої артилерії. Місцеві кажуть, що прихильники Гбагбо не заспокояться. В Україні усе вирішується за етнічним принципом – зведення рахунків. Переможці, які здобули владу, згадують тим, хто програв, усі образи. За словами міжнародних експертів, така ситуація не сприяє національному примиренню. Новообраний президент Алассан Уатара пообіцяв зробити усе можливе, щоб життя у Кот-д'Івуарі повернулося у нормальне русло. Франція оголосила, що надасть країні фінансову допомогу у розмірі 400 мільйонів євро. Однак поки що економіка Кот-д'Івуару у занепаді.